Курачок! Курачок, браво! Курачок, браво, діти! Давай, пусти! Лінія влажного вітра далеко! Тут.
Ура!
Вперед! Гнецький буде удар! Та ні, подавати нема сет! Ну чи не кому я дам м'яч? Виход! Грай! Так, біжи! Речі дома. Причудай, питай. Даша, Коля! Даша, Коля! Коля, Коля, Коля! Ідеально стріляй! Подивись, дивися сюди, от сюди водій міг віддати зразу, скрито. Там! Добре, Сєрик. Віталій! Та підійди в ігру, Віталій! Асоче! Ва, асоче! Ти! А чому він один? Ворота, ворота! Повернулися! Та туди, за то зужує. Зужує середину, не назад сюди. Друга! Дивися! Як таку можна? Діма, і тише, Діма! Ході, прийми! Люби, Руба! Даймо, дай! Сіра, Юра, там є кулик, там має бути! Кулик! Юра, куди ти, Юр? Там кулик має бути! Да, от сюди довго переведи другу! А позіра через центральний защитник! Ні-ні-ні! Рай! Опа! Рай! Не полити, назад! Добре, добре, зараз страхуєш його! Хороший! Там працює! Речі, думай! Здорово! Янчик, Янчик, Янчик! Не треба того тут! Так, в ігру, сюди!
Ні, нормально. Якщо ви полубоком приймали, я не привітався, бо я не буду. Один буде один. Та не все страшно. Для чого вони є хави, щоб іти лізти за гострі? Я кандерів! Ваше! Ні, на них! Нічого, Саша, нічого! Передача! Передача! Добре! Бо я працюю так! Чому ви, ідіора? Я так тригуюсь, кандерів, я граю! Куди? Куди? Спокійно! Де дає! При потері! Рома! Все правильно, Мара! Нет, при потері ми зразу там її накриваємо! Ногу, хто просить, ти в ногу! Куля, відпустив їх! І ближче! Вітер є! Вітер є! І вперед працюємо! Переміщаємося! Сміти, біжи! Янчик, спакуєш ліво! Алло! Вітер! Звужу туди, звужу туди. Уважно! І приймай, приймай, Водя! Вітер! Будь кидай зон, вон диви сюди. От і все. От і все, диви зон. Добре, молодці! Янчик, красава! Читаємо, бара! Тікай!
Играєш, Бодя? Кину не! Та не! Жочі ноги, я казав! Не б'єм! Хорош, Бара! Пожалуй, бьем! Я буду вкидати два крайні, буду цілу Він шукає тебе спеціально, ти не думаєш головою. Ворота! Подумайте, підійдіть, Саша. Зараз готовий так само. Гере, Гере, ти туди, Боня, коло нього і віддьорнися. Яке то? Боня, віддьорни туди, Боня. Аккуратно, хотів один одного. Коли метр, коло двох, один коло одного розбирайте. Має то! Дай то не відходьте. Давай, давай, нет, туда. Дай, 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 дай,
Ай-яй-яй, здорово. Віталій, такого немає права робити. Та ти не вибачайся, ти зараз получиш червону. Я тебе вибачу. Червону. Іди туди, що там? Віталій, що тут стоїш? Віталій, півкруг, ще кругу. Все. Там високий є, Віталій. Все, зупиняйся. Все, і дивись, м'яч відскакувати буде. Пане! Все, хорош! Саня! О, Віталій, бачили ти молодець? Куда? Ну зараз через пас. Кова! Да! Всех милиция, да!
Водя! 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 Там Костя, порядок, ветер, ты не ты!
Виталий! Нет, они русские!
робити крок вперед, упрямий ляг! Даня, вийди, Даня, вийди! Yeah!
Вася, це не нас! Вася, є! Може! Може, годі вистати не нападає, тобто він припинив мене. Тут! Ой! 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 Ой!
Будемо за ними йти. Стріляйте, корпус! Плечі, плечі! Чому ж ви гриблі? Не говорите, а то ми